Це ж я зараз роблю бандуру другу в цьому році і думаю її, можливо, якщо все буде добре, то десь до осені і закінчити. Розповім про мистецтво, про живопис, про мої малюнки ще з дитинства. От, і я ж став настоящим справжнім художником, коли я дуже хотів в дитинстві стати справжнім художником. Я став ним. От. І оце моя картина, оця, считай, із дитинства. От. Зараз я розповім вам. Значить, оце картина. Ну, я малював спочатку з самого, значить, дитинства. Ще в школу не йшов, то вже я малював добре. Ну, по-дитячому, але добре. От. І коли я пішов у перший клас, то там були різні ці, але ж малювання переважало все. Ось, і я дійшов до... Коли мені стало 15 років, я зацікавився, думаю ж, це так мене Бог вів, справжній Бог. От. Думаю, намалюєш Березоточів, село своє, розумієте? І оце мені було 15 років. Село Березоточа. Коли дитина народжується, то в неї по природі якийсь є свій інтелект, і кожна дитина по-своєму це все бачить і мислить. От. Така є наївність, і цю наївність треба пронести через все життя, аж до самої старості. І так я це і зробив. І захотілося мені цю Березоточу намалювати. Значить, я думав і поліз на високе таке дерево, взяв акварельні краски туди, прив'язав там флакончик такий і, значить, листок бумаги на фанерку. І почав малювати, а тоді розмалював його. І, значить, аж до своєї хати. Ось моя хата. Отам справа. От. І тоді батько построїв нову, він, батько мій, кройщик, і вкриває мою хату, от уже нову, а стара моя хата стоїть, її розвалили, як її було 120 років. Це дуже стародавня така хата, і всередині такі стародавні всі там обичаї. Ця картина видалась такою, абсолютно такою, як я її бачив, але по моєму мисленню, по моєму інтелекту, тому що тут на кожному десь дереві я лазив, по цих гробочках теж бігав. Це кладовище Голодомору. Голодомору. Оце мій брат старший в 33-му році помер з голоду. І я, коли намалював цю картину, то я завжди її, значить, тож висвітлив, і цей гробочок уже в картині його підчистив і букет поставив. От. Це наші школи, школи Березоточі. Зараз їх немає, оцих шкіл. Оцього всього нічого немає. Значить, кладовище оце у нас перепахали, переорали і посадили овес. А коли його б треба було зараз огородити таким білим парканчиком. От, і це і пам'ятник можна було б поставити. Ну, голова колгоспу, кстати, мій родич, і оце все зробив, перепахав, я приїжджаю, і посадили овес на цьому місці. Значить, церква в нас так, і вона збереглася ще з древніх времен, і так вона і правилась все время в цій церкві. У нас була оця їхня там верхушка, там, ну, ці начальники, там і священники, все огородили забором таким і не давали голові сільраду звалити її, тому що в сусідньому Вовчку розвалили церкву. От, і в других там селах, ну, а наші відстояли якось. От. Ну і, значить, оце, значить, тут річка, Сула, річка, значить, і ще тоді ж
спускали полотно люди своє, тому що така була бідність тоді, що латки не можна було знайти. От, із, десь до 49-го року не було сирників, викресували чоловіки кресалом, як ото козаки. Отака була бідність. Така була бідність, що не було ні чоботи на всіх були. І ми ходили, ось бачите, чоловік іде, дід іде, босий, дівчатка вон босі бігають. Собственно, не було ні чобіт, нічого. І оце тільки весна, ще в ровах лежить сніг, уже й діди, й баби, і дітвора біга босі. І на роботу, на степу там, буряки копати, і все це босі. Тому що страшна була бідність. Голод був почти аж до 60-го року. То все брехня. Село не паспортіроване. Було чисте рабство. Ось. Ну і значить, бачите тут ось дітвора, тут я десь купаюсь. От, ось тарзанку ми повісили. От, ну, собственно говоря, оце село, зараз його нема. Отут уже став ліс, немає оцього. Оце Біликів горб називався, де козак Білик тут жив, отаман який, коли Катерина ІІ, значить, віддала землі Лучі, вроді, то це його був луг і річка козака Білика. Ну, значить, бачите, ось об'єщики з ружями ходять. Не можна було тоді, в той час, ні зрубати ні якось деревце. Зимою нічим було топити. От, така холодина була, в нас в хаті замерзала вода зимою, тому що топити нічим було, нічого не давали десь зрубати, щоб протопити. От. І оце до тієї бідності і ще оце. Але я все-таки мистецтво своє не кидав. Така велика бідність, ну не було нічого, їсти нічого було. І оце фотографія, значить, зроблена в ті часи. Бачите, що я ось стою маленький. Оце чого у нас одрізані ноги, того, що всі босі. В одного батька були чоботи, і ви бачите, коліно дране, нічим було налатати, не було кусочка тканини якоїсь такої під колір, і нічим було налатати. Значить, мені пошила сестра ось, і з чогось там взяла з кусочки, вон якийсь там пошила таке, і трусики, вон латка здоровенна. От, і оце в такому, але я з хрестиком був. Ось я розповім все-таки, як я старався бути і як я любив малювати. І коли я пішов у перший клас, то вчителька спочатку зраділа, що вроді якийсь є такий уже хлопчик, що вмію малювати, і щось ми там вже і намалювали, якусь газетку чи що випускали. А тоді почали вчити цифри. 7-7 там ото писали, а тоді 8-8-8-8. От, і я дописав десь до половини листочка ці восьмерки. Тоді бачу, що можна дівчинку з цієї восьмерки. Перекидаю листок і малюю на весь листок здорову восьмерку. І очі туди, віночок прималю, юбочку, там, ножки, і красива дівчинка в мене вийшла. От, і вчителька, коли підійшла, і каже, що ж ти, дурень, оце, перевів зошит. А зошитів тоді не було, от, із газетної бумаги робили зошити. А мені батько достав зошит в Лубнах, хороший, і оце таке було. Так що, значить, із цього я і починав своє мистецтво. А тоді вже це, коли я намалював оцю вже картину про село Березоточа. І все це я малював дуже багато, любив дівчат малювати, тому що я художник, влюблявся, вже закохувався з першого класу в дівчаток. От, і їх теж малював все время. Ну і проходить час, оце я намалював оцю, так сказати, отаку десь приблизно на бумазі оцю картину про Березоточу. Ну і так далі пішло це все. В мене служба там, закінчив школу, служба. І
Значить, настільки я тоді ж, у мене вчитель був, який закінчив два курси консерваторії, Іван Іванович Падалко, і я тоді грав ще й на акордеоні, вже акомпонував всім, значить, хорам з дитинства, считай, на акордеоні, класно грав Баха і грав Моцарта, і потім служба, а після служби, значить, я ж погано займався в школі, і на службі я сам підготувався для вступу в вуз, сам підготувався. Ну і потім директор мені пише на службу, що приїжджай же ж в село, того що без тебе село заглохло, нікому ні намалювати нічого, ні заграти. От, я тобі дам роботу в школі, і я приїхав, значить, в село і став працювати учителем без жодної освіти. Став працювати вчителем, читав, значить, у дівчат фізкультуру, малювання і співи. І ось я, він мене все время хотів, щоб я поступив в пединститут, але мені не захотів, у мене голос був красивий. От, і все це було дуже цікаво і інтересно, був музикант, але художества все-таки переважили. І я поступаю в Москву, заочний народний університет мистецтв, де я там учився 6 років. Він мені дуже багато дав, от цей університет, педагогу був хороший, так і називався. І ось я коли вже, значить, почав дуже добре малювати, так як обично, вже став як професійний художник, все малював. От, пейзажі там, людей малював, і все це було, получалось у мене добре. І я задумався, що треба тікати із села, бо вже можна виставлятись. І виходить те, що я коли сказав директору, що я буду їхати з села, от, а вже пропрацював я 6 років у школі, ось, то він мені ніяк категорично ж, я тебе не відпущу, того що давай мені заміну 3 чоловіки, і ось, і все таке, значить, не відпущу. Ну, все таке через районо мені підписали таке все, оцю ж заяву. От. Але він позвонив голові колгоспу, щоб мене він не випускав, щоб не давали паспорта мені. І коли я пішов до голови колгоспу, а він каже, що ну, не випустим тебе, давай заміну, і як же ж ми тебе відпустимо, а хто буде воспитувати совєтську молодіж? Понимаєте? І я зажурився, от, і десь через півмісяця я вспомнив, що я ж художник. Я взяв кусок лінолеума, от, уже гравюру я знав. Взяв кусок лінолеума і іголками вирізав печатку справжню шкільну, от, директорську. Пишу таку справочку, пишу, що дирекція Березетіцької школи посилає Івана Новобранця, значить, в Полтаву на підвищення кваліфікації вчителів. От, ставлю цю печатку і підписуюсь як директор. І несу до голови колгоспу. Голова колгоспу глянув на цю печатку, на цю прочитав оце все діло і каже, ну немає проблем. І пише тут справку голові сільради, щоб він оформив мені, значить, для паспорта документи. Я схвачую оці всі листочки, прийшов, а тоді Мотя Олексія, вона була головою сільради, вона пише одразу ці документи і каже, завтра ж, значить, буде й машина їхати з колгоспу, так що давай. І я за цей день, за завтра взяв паспорт і втік із села, щоб не було ніяких проблем. І так я оказався тут у Полтаві. І коли я працював вже став, значить, художником, тоді називалася ця спілка товариство. От, Павло Горобець тоді ще ж був живий, був у цьому, значить, от, ну, Андрей Андрейович,
І всі такі оці художники, значить, Трохимець, Мілютин, от, Мозок уже тоді работали. І я вже тоді був, мені член спілки, не член творчої секції я став, мене прийняли члени творчої секції, я малював так, як і вони, от, і акварелі в мене були красиві. Ось. І проходить час, і тоді я їду в село, якось до себе в село, і поліз на чердак і побачив оту картинку, оцю картинку, собственно, на бумажці, яку я намалював в дитинстві, побачив і бачу, що оце мистецтво, оце воно заспівало, отам усі оті деревця, я їх знаю, по цих я бігав, купався отам, по гробочках бігав, і це все як, ну і знаю, я ж народні пісні там співали колись, коли вже ж не було ні електрики, ні радіо, нічого, і ні одного інструмента музичного не було в школі, і я почув вперше музику, коли мені батько заграв на балалайці, десь взяли, от, і заспівав, ой, ти сукин син комарецький мужик, задрав ножки, дай на печки лежить. В четвертому класі я почув струни оці, вперше музичний інструмент почув, божественні якісь звуки. І ото він мене, значить, окрилив на те, що я став і музикантом потім. Ну, це друга тема, значить. Але ото так було. Ну і коли я побачив оцю картинку, я бачу, що оце мистецтво, оце те, що треба малювати, а не оті деревця. Це просто ремесло, обичне ремесло, намалювати те, що бачиш. Це все чепуха, це учебний процес. Вийшов там на етюди, намалював його, листочки зелененькі, там сіренькі, там все таке прийшов, увеличив його. Це чепуха все, це учебний процес. Треба малювати, значить, якусь про любов. Іменно дівчину треба малювати так, як ти її любиш, а не шукати там складочку ту правдиву. Розумієте? Значить, природу треба малювати. Ну, якби яблунька зацвіла, то це просто багато яблуньок там розцвіло, білий цвіт, це чепуха. А треба знати, що кожний цвіточок має приймочку маточки. І отож, коли я вже намалював отаку картину, оту картинку маленьку я збільшив і точно перемалював так, як я малював у 15 років. Оце вона так і виглядить, оця картина. От. Тут я, собственно говоря, вже так наївно, як воно було, але це правда була. От. Правда була мого бачення. От. І це дуже добре, що я зумів його показати і зумів вибрати. Тому що людину, коли переучують, як вона була в дитинстві, то вона становиться нецікава. От. І значить, я намалював оцю картину. А тоді вже пішло в мене таке натхнення, я вже зрозумів, що таке народна картина. І вдруг я Шевченка прочитав, і, значить, ой, не п'ються пива меди, не п'ється вода, прилучила Чумакові гей-гей у степу біда. Тобто я прочитав вірш Шевченка і сразу ж побачив образ оцього всього, тому що це трагедія. Що таке чумак? Чумак – це назвали чумака того, що він переносив колись із теплих країв чуму. Там часто то холера, то чума була. І от він завозив інколи в город, і всей город пропадав із-за цього чоловіка. І коли йде велика валка чумаків, ось, і чумак у цій валці заболіває чумою, і побачили чумаки, що цей чоловік заболів, його виводять із цієї валки і оставляють у степу, в горах, там, де вгодно. Він там помирає із своїми волами. Ніколи його не беруть із собою, розумієте?
І оцю трагедію я намалював. А вже в народній картині малюється іменно це горе, оця трагедія. У мене тут і воли, бачите, із людськими очима. Вони також бачать оцю трагедію історії. Вони теж переживають оце все. Так воно є дійсно в природі, що животні бачать оцю біду, і вони теж переживають, і виливається фляга, і не п'ється пива меди. От. І оці я дві картини поніс на виставку в місто отих, що це я раніше малював. Малював, значить, ну, от, наприклад, так малював, як оце хата ось моя, та, що я її намалював, а там картина є ще. От. Місто цих картин я поніс на виставку, от, і там журі, звісно, от, щоб одібрати роботи на виставку, бо художників багато було, а приміщення невелике. І тому я так отож приніс оці дві роботи, а старі картини не приніс. І от я показав оці дві картини, а художники подивились на ці картини, вперше побачили такий якби стиль, або народну картину, ніколи ніхто цього не робив і не бачив. І я коли оце показав, то вони так подивились, засміялись і кажуть: «Ваня, ти що, упав у дєтство?» От. Значить, так, забираю цю всю чепуху і принось нам те, що воно й було. А те, що було, це чисте ремесло, це не мистецтво, це не поезія. От. А оце. Поезія – це трагедія, оце треба малювати. А те, що об'єктив бере, от, його не треба малювати. Розумієте? От, треба творити. Заходь в майстерню, навчився етюди малювати, заходь в майстерню і твори. Ну, коли, значить, мені оце сказали, що ти, Ваня, значить, покинь це все діло і неси нам ці картини, то я ясно, що возмутився і обидився, і тому, що оце правда моя, це моє, так сказати, народження, як я мислю, і яка обіда в мене, і це все, ностальгію треба малювати кохання, треба малювати якусь трагедію, свадьби там чи що, ну тільки не оті кущі, що ото, значить, річечки оті туди і туди повертають. І от я, значить, з обідою з такою великою, от, прийшов у майстерню, і оці картини свої, ці, що я побачив, що я їх намалював, у мене картин 100 було, і акварелі були красиві в мене. От, все воно з натури, все воно просто, нема ніякого там смислу, просто красиве п'ятно всього-навсього, і все. От, і я його взяв, повирізав оці всі з підрамників, полотна оці всі повирізав, акварелі оті, пейзажики різні, оті там кущі, натюрморти, оте все, чепуху оту повирізав, виніс на вулицю і спалив. І так я розквитався із тим прошлим, значить, натуралізмом або просто ремеслом. От. І став я, значить, здав майстерню, вийшов із цієї, воно не спілка, та товарищество було, вийшов від тіля і став самостійним художником сам по собі. І ще ніде не виставляюсь, того, що, але малюю картини, от. Значить, тільки появилась тема про Голодомор, от, і у мене зразу народжується оця картина про Голодомор. Про Голодомор. От. І, значить, це село Березоточа також, моя церква, оце кладовище, це починається воно, от, із Голодомору, воно в мене там далі є. Ось. І тут мій брат похоронений, старший брат у мене 7 років було, коли він помер з голоду. От. І оце все я малюю. Значить, далі друга картина про Голодомор у мене. Значить, цю картину закупила Америка. Ну, діаспора, мабуть. От. Значить,
Далі я малюю про Голодомор картину всієї України. Це просто, значить, мати Україна, оце вона стоїть на колінах, от, і круки чорні летять. Це ота тройка, яка судила, значить, і сонечко чорне, все потухло. І син її, он, бачите, лежить, з голоду помер, сухий вже. От. І пишу іще і вірші. Я обично підписую свої картини віршами, тому що з дитинства я і віршував, і всі думи є у мене, мої написані моїми віршами, от, і я підписую їх під картинами. Коли я вже зрозумів, значить, якби вкус, оцей прикус народної картини, ось, то йде якраз радянська влада ж іще, і всякі випливають потім, оце про Голодомор почали так, десь там за кулісами говорити, от, але не можна його показувати. І я її намалював, але ніхто її не бачив, цієї картини. От. Тоді це я до чого веду, що я йшов із цим часом в ногу, за що мене, значить, і заслуженого художника я отримав. Мене міністерство, значить, назначило заслуженого художника. Далі бахнув Чорнобиль. І в мене через декілька днів картина про Чорнобиль. Про Чорнобиль. Ви бачите, що тут у мене влада з вилами. От. Із булавами всея Русі, так сказати. От. І чорти, ось бачите, кидають дітей у котли. А це в мене ось як в народній картині. От. Символічно це все. От. Оцей реактори оці тут, он, там ці котли із смолою. От. І українка спасає свого. Тільки, получається, тільки бахну Чорнобиль, у мене картина про Чорнобиль. І слова також мої, дума про Чорнобиль. От. Тоді Афганістан появився, трагедія ця афганістанська. І в мене теж картина. Теж у мене картина созріла така, значить, святий Гавриїл, бачите, от, із чорною трубою. От, летить по природі, по космосу, і список у нього, отут, хто слідуючий, от, і він трубить послідній час якомусь іще солдату, розумієте? От, ну і похорони мати, якоби, я тут малюю, так символічно, що мати якоби встала з могили, і коли його несли, вона, значить, також його квіти вона он свої, ну, любов оцю до своєї дитини, квіти вона простелила, і я тут так пишу в своїй думі. От. І забрала до себе. І так дві могилки і є у його. Ой, над тими могилами вітерець гуляє, та й над вічним спокоєм реквієм співає. Значить, незалежна Україна. Проголосили незалежну Україну. І тут знову я, так сказати, на першому плані, по всій Україні я перший намалював картину про незалежну Україну. От. І сюжет я тут зробив такий, що оцей козак, який сидів на колінах, козак Мамай, із рюмочкою там ото і ховався від цих режимів, тепер він став, осідлав коня, сів, значить, на коня, виборов булаву, тоталітарний режим поборов, виборов булаву, владу, і передає нашому гетьману України. От. А пропонуємо ми не війну, а мир і народну пісню.
І отож, значить, деякі художники казали, що я став випадково, значить, заслуженим художником, тому що дуже трудно вступити, і це велика даже проблема. Але мене міністерство, так сказати, посовітували, коли бачили мої оці всі картини, того, що я малюю дійсно, йду в ногу із епохою, і тому я, так сказати, єдиний був художник такий, що мені міністерство посовітувало. Але і мій голова спілки тоді був Прядка, Володимир Прядка. Це дуже талановитий, значить, художник, і він організував оцю спілку, і, значить, і на такий рівень поставив оцю спілку, майстрів народного мистецтва України. Отак. А це, значить, до 70-річчя, до 60-річчя, це видали каталог мій, значить. І, звісно, багато уваги приділила мені Семеняга, Лариса Семеняга, яка видала цей каталог і часто, значить, мені дала таку можливість, щоб заіграла ліра, заспівав я під бандуру, часто біля Шевченка, прямо із ними, із всією, значить, адміністрацією я був бандурист, кобзарів, костюмі в своєму. І, так сказати, єдина оце Лариса Семеняга мене, так сказати, озвучила. Я ще паралельно ж, значить, і співаю про козаків. Я член спілки кобзарів України став, ізучаю, значить, народні думи і пісні. І тому я хочу сьогодні заспівати також дуже стару пісню, значить, про козака, який журиться про Україну, який, так сказати, і зараз журба йде, продовжується, хоча 20 років назад казало, що Україна зразу як восстане, як заспіває, як зацвіте все, і як збагатіють люди правдою цією. А оказалось, що продовжується оця журба про людей, про Україну, про правду, про справедливість. І тому я заспіваю. Та не жур мене, моя й мати, бо я й так журюся. Oh.
через те. Oh,